Ви коли-небудь бачили, як окупант намагається обманути смерть за допомогою звичайної бляхи або виконує своє останнє сальто в житті? Сьогодні ви побачите кадри, від яких перехоплює подих, від майстер-класів з маскування до епічних фіналів, які не покажуть на роз ТВ. Додивіться до кінця, там справжній шедевр. Війна – це завжди страшно, це завжди смерть. Але коли ворог приходить на нашу землю, він чомусь забуває, що кожен кущ, кожен дрон і кожен метр української землі бажає йому лише одного – швидкої демобілізації. Сьогодні у нас випуск насичений подіями. Від курйозних спроб вижити до суворої реальності фронту. Перш ніж ми почнемо розбирати ці кадри, маленьке прохання. Підтримайте наш контент. Поставте лайк прямо зараз, підпишіться на канал і натисніть дзвіночок. Ваша активність допомагає просувати правду про цю війну. Ну що, поїхали. Почнемо з ситуації, яка доводить, карма має специфічне почуття гумору. Один з окупантів вирішив, що він найхитріший. Побачивши дрон, він не придумав нічого кращого, як прилягти і прикинутися мертвим. Знаєте, така собі тактика опосума. Але наші оператори профі, їх не проведеш. Приліт був ювелірним, прямо, вибачте, у булочки. Далі суцільна почалька для загарбника. Окупант буквально поділився на дві половинки. Найцікавіше і водночас найжахливіше в цій історії те, що з такими пошкодженнями він промучився ще близько 30 хвилин. Біологія каже, що так довго не живуть, але, мабуть, сама Земля не хотіла його приймати так швидко. Це нагадування кожному. Легких прогулянок Україною не буде. Наступний герой нашого випуску, мабуть, у дитинстві мріяв про гімнастику. Тікаючи від нашого дрона, він видав таке сальто, якому позаздрили професійні атлети. Можливо, він думав, що акробатика зб'є з пантелику пілота. Не врятувало. Дрон виявився вправнішим за гімнаста. Кінець у таких історій завжди один, як би ти не крутився в повітрі. Сьогодні мені на очі потрапила одна цікава фотографія. Я просто не міг не поділитися нею з вами. Подивіться на екран. Чесно кажучи, тут будь-які коментарі зайві. Фото красномовно показує стан Другої армії світу і те, як насправді виглядає їхня велич у реальних умовах. Напишіть у коментарях, як би ви назвали цей кадр. А тепер справжній шедевр. Подивіться це відео. Як на мене, у цих кількох секундах закладена вся їхня сутність. Русский, я иду до конца! Я русский, моя кровь от отца! Я русский, всему миру назло! Наш дрон залітає в приміщення, і що ми бачимо? У куточку, тремтячи від страху, сидить Ванька. Він вирішив, що лист старої ржавої бляхи – це надійний щит і плащ-невидимка одночасно. Ну, справжній гуру маскування. Але наші пілоти бачать усе навіть крізь метал і страх. Результат передбачуваний. Цей майстер маскування вже відправився на концерт, ну, ви самі знаєте до кого. Квиток був в один кінець без права повернення. Давайте поговоримо про те, чого я особисто не зовсім розумію. Подивіться на ці кадри з підготовки до чергового параду в Москві. Тисячі молодих екіпірованих хлопців крокують площею. Величезна маса потенційного м'яса, яке карлик може відправити на забій у будь-яку хвилину. Але в той же час ми бачимо на фронті найманців зовсім не російської зовнішності. Кубинці, непальці, африканці. Виникає логічне запитання, навіщо наймати іноземців, витрачати на них величезні кошти, якщо є власна армія парадних алав'яних солдатиків? Можливо, він береже цю всю масу для власної охорони, боїться внутрішніх бунтів чи палацових переворотів. Чи, можливо, він розуміє, що ці парадні вояки здатні лише гарно тягнути носок, а в реальному бою вони розсиплються швидше за тих найманців? Що ви думаєте з цього приводу? Чому Кремль так відчайдушно шукає гарматне м'ясо по всьому світу, тримаючи тисячі солдатів у тилу? Пишіть свої думки в коментарях. Дуже цікаво почитати ваші версії. Повернемося до роботи наших пташок. Чергова атака нашого дрона. Це відео демонструє неймовірну точність. Один окупант, буквально розібраний на шматки. Жорстока, але неминуча реальність для тих, хто прийшов зі зброєю. Другому пощастило більше, він встиг накивати п'ятами. Але чи надовго? На нашій землі від дронів не сховатися. Це лише питання часу. А тепер дуже серйозна і водночас дивна тема. Кадри самоліквідації. Ми все частіше бачимо, як окупанти, отримавши навіть не смертельні поранення або просто потрапивши в оточення, обирають останню кулю або гранату для себе. Чому так? Що їх так сильно лякає?
полон, де їх будуть годувати і лікувати згідно з Женевськими конвенціями? Чи може вони знають, що свої ж розстріляють за відступ? Є ще один варіант – тотальне зомбування. Їм роками вливали у вуха, що українці – це звірі, які катують полонених. Вони так нас бояться, що готові самі закінчити своє життя, аби не потрапити до наших рук. Це справжня трагедія цілого народу, який перетворили на кероване стадо без інстинкту самозбереження. Як ви вважаєте, що є головним фактором такого божевілля? Чекаю на ваші роздуми в коментарях. Ну і на десерт традиційна рубрика. Слухайте цей неймовірний визволіт. 7 мая. Все бы ничего. Мы сидим на улице, потому что дома невозможно сидеть, потому что тепло, а на улице невозможно сидеть от того, что воют сирены. И меня сейчас просто накрыло. У меня рядом сидит, играет ребенок. У нас опять введен режим беспилотной атаки. Не знаю, первый раз за все то время, пока у нас такое в стране, меня первый раз вот прямо сейчас накрыло. Я уже устала. Знаете, накрывает тогда, когда вот слышишь этот гул, причем такое чувство, что у нас 2 сирены одновременно опять включено. Мне просто страшно не за себя, а за наших детей, потому что мы выросли, у меня бабушка была ребенком войны, дедушка был ребенком войны, а теперь наши дети войны получаются. 121 век, мы думали, что это никогда не повторится. Это все равно повторяется. Это ужасно. Одним дроном двох. Далі спостерігаємо, як наші пілоти, можна сказати, не поділили, хто знищить цього окупанта першим. Далі без коментарів. Війна триває, і ми повинні знати правду про те, що відбувається на передовій. Кожен знищений окупант – це крок до нашої перемоги. Дякую, що були з нами. Не забудьте перевірити, чи стоїть у вас лайк під цим відео. Якщо ви поділитеся цим випуском у своїх соцмережах, це буде найкраща підтримка для каналу. Віримо у Збройні Сили України, допомагаємо фронту і тримаємо стрій. Слава Україні!